Україна економить електроенергію. Тригодинні відключення почалися і в Тернополі. Як у цих умовах належно забезпечити електроенергію важливі об'єкти життєдіяльності міста, радились влада з представниками відповідних служб. Головна вимога – системний характер відключень, щоб тернополяни могли коригувати використання електроприладів та свої плани. Результатом цієї наради є те, що ми забезпечимо повноцінну якісну роботу Тернопільводоканалу, тобто в частині подачі води, в частині каналізації, повноцінна робота Тернопільтеплокомуненерго в частині подачі теплоносія, подачі тепла. Буде забезпечена повноцінна робота Тернопільелектротрансу, ці відключення не будуть впливати на роботу електротранспорту. На превеликий жаль, будуть частково відключатися зовнішнє освітлення на вулицях міста, тому що вони йдуть в тих самих мережах, на ті самі лінії, де житлові будинки, які попадають під відключення. Тому просимо тернополян це врахувати. Потенційно так склалось протягом останніх днів, і десь є попереднє узгодження, так планується на наступні дні, що відключення буде робитися в місті Тернополі орієнтовно з 16 до 19 години. Тому прошу всіх тернополян, рекомендую, власне, до 16 години зробити відключення електроприладів, за які ви переживаєте, що при підключенні не можуть перегоріти через перепади напруги. З 16 до 19 міській раді рекомендують не користуватися ліфтами. Служби, які відповідають за роботу ліфтів, отримали доручення примусово відключати їх на цей час, щоб тернополяни не потрапляли у ліфтову пастку на 3 години. У ЖЕКах зобов'язані на дверях кожного під'їзду розмістити оголошення про можливі відключення. Є домовленість з міським РЕМом, що якщо буде проводитися аварійне відключення в інші години, ніж 16 до 19, то вони будуть інформувати службу 1580. Як пояснив керівник міського РЕМу, інформації про те, що треба зробити аварійне відключення, вони отримують з Києва від диспетчера за 15 хвилин до відключення. Відповідно, за 15 хвилин ця інформація зразу буде передаватися нам на цілодобову службу 1580. І ми будемо в терміновому режимі інформувати тернополян через дротове радіо, через вуличне радіо, через інші мережі радіо про те, що через 15 хвилин буде відключення світла.